Зіпелор – при болю в горлі. Я подивився кілька його тіктоків, він наспіває для кішки. Забинду кота. Мене звати Артем. Я музикант та веду свій тікток і виступаю на вулицях Одеси. Я розумію, що в країні війна, але я даю якусь надію людям. І зараз мене впізнають дуже багато людей на моєму районі, і дуже багато людей приходять до мене. Це дуже круто. Вся Одеса співає. Ми в тебе віримо! Нещодавно до мене прийшли наші захисники, і вони мені таки кажуть, що ми бригадою тебе слухаємо, і ти надихаєш нас своїм співом. Мені стало так приємно, я зрозумів, що я це роблю не просто так. І тому я на «Голосі країни». Я сподіваюся, що цей проєкт мені допоможе здійснити мою мрію – стати співаком та дарувати людям щастя. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колиску. Почути твоє рідне слово. Вона мене колесала, дала мені рита, ми напевно своєю не забрати мене, подала вона напевне, може здала більше і відсона, манала мене, ми дорога, ми прийду я завжди до тебе. Вона не розбуде, не буде, мене сильні бурі забере, бабулі дві дулі, ніби вони кулі дуже добре знала мене. Трошечки перехвилювався, якось збився з дихання, але це не значить, що це погано було зовсім. Дякую, дякую. Привіт, як тебе звати? Добрий вечір, мене звати Артем, і я з Одеси. Клас. Зараз в Одесі, я вуличний музикант. Круто. Співаю наші українські пісні. Все от роблю, щоб підтримати якось наших людей в нашому місці. Дякуємо вам.
Музика зараз – це дуже важливий інструмент підтримки. І я дуже вдячний, що ти це робиш. Дуже вдячний, що ти заряджаєш інших людей музикою. І я насправді вагався, і зараз навіть трошки шкодую, що не повернувся. Мені от в ритмічній частині трішки не вистачило емоцій, переживань самої пісні. Так? Ну, можливо, це мені здалось. Можливо, ти трішки хвилювався. Я не знаю, хвилювався чи ні. Ну, до сцени були от хвилювання, коли я побачив цих от прекрасних людей. Дуже була велика підтримка, я вам дякую дуже. Ми дуже дякуємо, бо ти подарував дуже класний настрій. Ми бачили, як всі люди піднялися і аплодували. Я думаю, що в будь-якому випадку тут зібрались лише найсильніші. Так що сам той факт, що ти вже тут, означає, що ти один з найсильніших вокалістів, які зараз існують в Україні. І ми дуже радимо тобі не зупинятися, повертатися ще на голос. Якщо я буду тут сидіти, я би з задоволенням повернувся. Головне не здавати. Іти вперед, робити, творити і розвивати. Так, дякую. Я думаю, що після цього я ще стану сильнішим і прийду до вас наступного року. Артем. Ти молодець. Дякую, скажу тобі дякую. Чесно. Тут хлопці за тебе хвилювались. Камера у нас там. Пробачте. Ти звикай до цього, тому що я сподіваюся, що ти все-таки ще раз приїдеш в наступному сезоні. В тебе точно все вдасться. Я ж там от казав, що це крок для моєго майбутнього. Да. Я дуже от зараз. Не хвилюйся. Ну, і так. Оце хвилювання відчувалося трошки. Тому наступного разу ти маєш бути бездоганий. В тебе є для цього все. Талант, зовнішність. А знаєте, про що я подумала? Реально, що для того, щоб вийти на вулиці, співати для людей, треба мати сміливість. Хто так робив? Я не робила. Я так робив. Я так робив навіть в Китаї. Заробляв? Давали? Так, я як вуличний музикант. Ми грали. Ми за день встигали заробити стільки, щоб нам вистачило на їжу і на найдешевший готель. І на наступний ранок у нас знову боротьба за виживання починалася. Ну, я не тільки в Китаї, я і в Україні грав на вулицях. Якби в мене є такий досвід.